До нас завітали завідувач сектору культури Вітовської райдержадміністрації Сергій Гололобов та директор Вітовського районного організаційно-методичного центру Катерина Мірзоян. Вітаю Доброе вас в нашій утро. студії. Неспроста ви сьогодні до нас завітали. Сьогодні день філолога, і вже символічно будемо анонсувати конкурс читців декламаторів. Коли ж він буде відбуватися? 26 травня 2017 року о 13-й годині у приміщенні Миколаївського міського палацу культури та урочистих подій на Шевченка, 58, відбудеться відкритий районний конкурс читців-декламаторів «Вітовське слово». Ми, як організатори, його присвятили до 190-річчя з дня народження байкаря, письменника, літературного діяча, громадського діяча Леоніда Глібова. І в цьому конкурсі безпосередньо будуть брати участь усі творчі працівники Вітовського району, не лише які мають безпосереднє відношення до читацької справи, тобто не лише учасники студії художнього слова, літературних об'єднань, а й взагалі люди, які схильні і мають вподобання до художнього читання. І саме тому він носить характер відкритого. Хотілося б також дізнатися, який вік ваших учасників, з якого, по якій, і що вони готують, який у них має бути репертуар. Традиционно мы приглашаем всегда участников разных возрастов, либо делаем отдельно детские, отдельно взрослые мероприятия, но этот наш конкурс рассчитан на людей разных возрастов, потому что литература, собственно, как и любое другое искусство, это то, что трогает душу человека, а душа, она растет по мере возрастания самого человека, и будет нам очень интересно услышать исполнение как маленьких деток, так и людей среднего возраста, и также людей мудрого возраста, потому что в одной и той же байке или стихотворении мы можем услышать абсолютно разный смысл, который зависит от возраста участника. Вот. А что касается репертуара, то мы не останавливаемся на определенной тематике. У нас широкая палитра. Это могут быть и байки, это могут быть и патриотические стихи, и лирика, и даже такие прозаические больше диалоги небольшие. Это сценки у нас присутствуют в нашем конкурсе. И хочу отметить, что в свете вот последних событий в нашей области, связанных с детьми, с похищением, я хочу сказать, что подобные мероприятия вновь носят определенную лепту, пусть не такую большую, как бы хотелось, но определенную лепту в то, что ребенок приучается доверять своим чувствам и доверять тому, что надо знать, где хорошо, где плохо. А, собственно, литература нас и учит этому, потому что в литературе, во всей мировой литературе, можно сказать, забиты основные коды поведения человека. А их, по-моему, 52 или 56 ситуаций, которые описаны в литературе. Они не только описаны, там еще дан путь выхода из каких-то сложных ситуаций. А я хочу ще додати, говорячи про вік, ми, маючи досвід організації подібних заходів, в 2016 році проводили Вітовський франкфест. Так що отам був вікова категорія від 6 років до 82. І ми щиро сподіваємося, що у цьому році, у відкритому фестивалі конкурсі читців-декламаторів «Вітовське слово», ми чи наблизимося до цих рамок, чи, може, вийдемо за них. Як завжди, ви виходите за рамки, не ставите ніяких кордонів для ваших учасників, ні вікових, ні по жанрах, вони можуть сказати те, що їм подобається. Хотілося б дізнатися, чи ще відкрита реєстрація на ваш конкурс, чи, можливо, вже учасники... Да, в соцсетях, на Фейсбуке, на моей страничке или на Сергея Николаевича можно найти всю информацию. И если есть, дорогие зрители, у вас желание поприсутствовать или поучаствовать, мы будем рады видеть вас на этом мероприятии и с удовольствием увидим вас изнутри. Також хочеться запитати, досить масштабне місце проведення, і як завжди Вітовський район не залишає ніяких можливостей на те, щоб це було просто сіро і буденно. Завжди яскраво, завжди екстравагантно. Цього разу чому саме на це місце? Хочу зазначити, що окрім тієї щоденної буденної роботи з 8 до 5 у кабінеті, що ми проводимо, ми великий акцент робимо саме на організацію соціокультурного життя нашого Вітовського району. Робимо це з двох позицій. Перша позиція –
це безпосередньо на місцях, до всіх червоних дат календаря, до всіх знаменних дат місцевими силами проводяться різноманітні соціокультурні заходи. А ми вже проводимо більш масштабні, більш глобальні із залученням великої кількості із різних населених пунктів Вітовського району учасників і залучаємо їх до заходів. І користуючись нагодою, хочу подякувати директору Миколаївського міського палацу культури та урочистих подій Людмилі Володимирівні Бондар за те, що в рамках такої своєрідної співпраці ми вже другий раз проводимо на їх території ось такі подібні соціокультурні, саме читецького напряму, заходи. І хочу зазначити, що ці заходи, вони виховують безпосередньо молоде підростаюче покоління і дають можливість старшому поколінню побачити ще світ іншими очима. Дуже велику роль відіграє саме місце проведення, адже ми саме знаємо, що у вітальні ЗАГСу на Шевченко 58 є надзвичайно вишуканий елітарний інтер'єр. І якщо туди молода людина потрапляє, чи людина з досвідом, вона вже по-іншому зовсім себе відчуває, вона вже по-іншому себе несе для оточення. І саме ось це буде сприяти для того, щоб вона і в повсякденному житті трошки почувала себе впевненіше і по-іншому дивилася на цей світ. А я хочу додати, що наші виконавці будуть ще испытывать такую долю приятного волнения от того, что оценивать их будут очень уважаемое жюри. Это и народный артист Украины Василий Георгиевич Астафьевичук, актер Русского драматического театра. Это и заслуженный артист Украины Александр Сычев, исполнитель, композитор и поэт. Это заслуженный працівник культуры В'ячеслав Тимофійович Качурін. Тобто ось такий тріумвірат членів журі, вони дійсно матимуть змогу і створити таку конкурсну атмосферу, тому що ми хочемо це створити фестиваль-конкурс, але у більшій мірі, щоб привілював саме конкурс. Є конкурс, є журі, тепер поговоримо детальніше про подарунки і про номінації. Да, хочу, користуючись нагодою, також подякувати Вітовській райдержадміністрації відносно того, що у програмі розвитку культури Вітовського району на 2017 рік закладені кошти на реалізацію усіх соціокультурних заходів, які ми намагаємося ініціювати і провести. Так ось, до подарунків. Ми підготували учасникам конкурс, які будуть виступати у трьох вікових категоріях. Це молодша, середня і старша. В кожній віковій категорії буде лише одне перше, одне друге, одне третє місце. І ось ці категорії, тобто 9 місць, будуть нагороджені. Будуть нагороджені такими ж блокнотами, які ми дарили исполнителям музыкальных произведений, преподавателям наших музыкальных школ. Когда мы подарили эти подарки, это было в прошлое воскресенье, была такая очень интересная реакция, потому что записывать свои эмоции не принято, да? Это не традиционно. А на днях мне позвонил один из преподавателей и говорит: «Катерина Александровна, потрясающе, я никогда не думала, что мои внутренние переживания, ну, хорошие переживания, да, мои внутренние эмоции могут отражаться на бумаге буквально чуть ли не в стихах». И она поблагодарила меня за это. Я говорю: «Сергей Николаевич, ну сам Бог велел на литературный конкурс взять в качестве подарков такие же подобные блокноты, ручки красивые, и чтобы каждый член жюри, уважаемый человек в сфере литературного искусства, чтобы написал пожелание для победителя». И я думаю, что это тоже неплохая, это хорошая книга для того, щоб писати свої воспоминання. Ну, ще окрім таких подарунків, буде безпосередньо квіти учасників заходу і дипломи переможцям і дипломи за участь. Також хочу ще відкрити невеличкий секрет, що в якості прологу відкриття цього фестивалю конкурсу ми запросили вокальний ансамбль нашого Вітовського району із села Михайло Ларине, який буде своєю пісенною творчістю в якості прологу відкривати це дійство, і який потім в якості окремих сольних вчитців-виконавців буде брати участь у цьому фестивалі конкурсі. І ще однією такою родзинкою буде те, що вихованці театру «Слова», «Зоряне небо» під керівництвом Дяченко-Ростовецької Наталії Георгіївни, села Пересадівка, будуть показувати в рамках цього певну літературно-поетичну композицію на патріотичну тематику щодо України і подій сьогодення. Друзі, така масштабна подія, дуже багато подарунків для учасників. Я думаю, абсолютно усі зараз захотіли щось новеньке вивчити і представити на вашому конкурсі.
Але ось в мене виникла ідея. Ви не думали створити ще й майстер-класи від членів журі, від вас, Сергій Миколайович, маючи ваш такий великий досвід, щоб показати молодому поколінню, як варто розповідати і бути декламатором? Ви, звісно, прямо у точку ви це кажете. Ми з Катериною Олександрівною, готуючи це дійство, планували провести відповідний майстер-клас. Але прийшли до того, що окрім учасників, у період, коли журі буде підбивати підсумки, ще будуть великий загал глядачів. І їм безпосередньо ось ці тонкощі, ну, не дуже будуть до вподоби. І ми вирішили наступним чином це питання. Тобто на час, коли і журі підбиває підсумки, коли заповнюються відповідні дипломи, у фоє буде діяти пересувна виставка робіт декоративно-прикладного мистецтва. Це буде майстрині із села Михайло Ларине, директор Михайло-Ларинського сільського клубу. Олена Лементар буде представляти свої витвори із рибної кістки, із ляльки-мотанки, із пап'є-маше, тобто різноманітна палітра. І другий майстер – це буде методист Вітовського району організаційно-методичного центру Наталя Володимирівна Фенік, яка буде демонструвати роботу із плетіння з допомогою газет. І тобто ось цей період всі охочі матимуть змогу подивитися цю виставку, сфотографуватися з експонатами і таким чином конструктивно провести своє дозвілля. Вже завтра буде проходити конкурс. Напевне, вже є кількість певна учасників. Чи можете про них сказати? Чи, можливо, хтось уже зацікавив? І є на кого поставити ставку, що вони дійсно вже можуть зайняти перші місця? По поводу ставки хочу сказати, що іноді ти смотриш исполнителей і думаєш, о, вот этот хороший, этот хороший, а этот просто потрясающий. Когда виходять на сцену, и может быть совсем все по-другому, может быть человек, на которого ты абсолютно не делал ставок, вот так раскрыться, что просто поразительно, как ты мог этого не заметить раньше. А такие стабильные, хорошие чтецы всегда показывают результат, который удовлетворяет, собственно, и жюри, и слушателей. Хотілося б зробити ще невеличке уточнення. Конкурс організовує Вітовська райдержадміністрація, а ось учасниками можуть стати тільки жителі Вітовського району, чи абсолютно усіх областей і нашого міста. Ну, організовує, да, Вітовський район, він носить, враховуючи те, що у нас в районі відбувається зараз децентралізація, і ось саме це питання, як відкрити, він більше стосується усіх тих творчих об'єднань, творчих колективів, які відійшли у об'єднані територіальні громади Вітовського району. Тобто ми долучаємо до цієї програми лише тих, кому підпорядковується, хто підпорядковується сектору культури і Вітовському РМЦ, а відкрити для тих об'єднаних територіальних громад саме Вітовського району. Але ми будемо раді бачити і інших представників з міста Миколаєва. Ми щиро вітаємо усіх на нашому заході і впевнені, що кожному із них знайдеться своє відповідне місце у нашому заході. Залишається всього одна хвилинка до завершення нашого ефіру. Пропоную ще раз нагадати усім нашим телеглядачам, коли буде проходити конкурс чітців-декламаторів. Да, шановні друзі, ми щиро запрошуємо вас 26 травня о 13-й годині до приміщення Миколаївського міського палацу культури та урочистих подій за адресою Шевченко 58 на велику масштабну соціокультурну акцію «Відкритий районний фестиваль конкурс чітців-декламаторів «Вітевське слово 2017». Буде неймовірно багато цікавого і конструктивного. А я нагадую нашим телеглядачам, що до студійного дня завітав завідувач сектору культури Вітовської райдержадміністрації Сергій Гололобов і директор Вітовського районного організаційно-методичного центру Катерина Мірзаян. Дякую вам, учасникам бажаємо натхнення та успіху.